5 мільйонів гривень від громади, ще 5 – з обласного бюджету. Веснянський сільський голова Леонід Мухарський розповів, як на умовах співфінансування ремонтують ліцеї, що постраждав внаслідок російського обстрілу 27 вересня 2022 року. Ми звернулися до військової адміністрації нашої Миколаївської, також звернулися з листом до обласної Миколаївської адміністрації і до нашого народного депутата Пасічного з проханням допомогти в питанні ремонту школи. І ми домовилися, що школа буде ремонтуватися за принципом співфінансування 50 на 50. Крім половини з 10 мільйонів, громада, каже голова, заплатила 500 тисяч гривень за проєкт ремонтних робіт. Директор ліцею Віра Барабанчук говорить, що російська ракета прилетіла рано вранці. Ліцею завдано збитків на суму понад 10 мільйонів гривень. Уламки та осколки посікли дах, були пошкоджені навчальні та підсобні приміщення. Не стало зупинки, не стало в нашому навчальному закладі цілої сторони вікон. Дякувати Богу, що ніхто не постраждав. Повилітали двері, які були напроти. Така сила вибуху. Вирва сягала 4 метри в глибину і 5 метрів завширшки. Вже замінили усі пошкоджені вікна і двері. 48 та 17 відповідно. Директорка каже, що роботи виконують підрядники з Миколаєва. На даху покладуть профнастил. Ремонт мають завершити за 2-3 місяці. Наразі у ліцеї 191 учень. З 1 вересня продовжать дистанційне навчання. Віра Барабанчук говорить, що так вирішила громада. Директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська розповіла кореспондентам Суспільного, що внаслідок повномасштабної російської агресії в області пошкоджені 246 закладів освіти. З них 122 – заклади загальної середньої освіти. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.